Найкраща фотографія – це та фотографія, яка знята так, що кожен вигадує свою історію сам. Тобто кожен бачить, якщо фотографія на щось схожа, кожен бачить свою історію. І чим більше людина бачить історії, тим цікавіша фотографія. Для Вадима Федорова це перша персональна фотовиставка. Світлини зроблені за два дні – 28 та 29 квітня цього року – на фото Рим та Ватикан. У 1978 році вдалося купити альбом з витворами епохи Відродження. Такий ось був альбом, і в ньому були фотографії скульптур, створених видатними італійськими митцями. І було дуже цікаво їх подивитись, оскільки я був впевнений, що я цього ніколи в житті не побачу. Я не міг про це навіть подумати. І я вам скажу, що цей альбом дуже сильно відрізняється від того, що є насправді. І бачити те, що ти бачив у дитинстві, наприклад, ті самі скульптури, ті ж фонтани, бачити їх вживу, це просто було. Я не міг не зупинитись і не зробити їх по-своєму. На виставці представлено 48 світлин. Зображені переважно архітектурні пейзажі. Рим, він показаний не парадним таким, знаєте, таким яскравим, а він такий атмосферний, він маленькі вулички, величні споруди, але вони всі показані через призму суб'єктивності і через призму такої простоти. На захід прийшли і колеги Вадима Федорова. Андрій Шведов, фотограф, розповідає про враження від світлин. Життя таке, яке воно є. Яке воно є у Європі, як живуть люди, які у них думки, який у них ритм, яка там погода, настрій. Виставка триватиме 3 тижні. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.